Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Перше, сьогодні з візитом в Україні міністр закордонних справ Японії. Наш дуже важливий, дуже міцний партнер. Вдячний за досягнутий рівень відносин між нашими державами. Справжнє партнерство, стратегічне партнерство і вдячний за підтримку, яку Японія надала нашій державі. Це і безпекова допомога, і сильне лідерство в групі семи, та загалом міжнародній політиці. І економічна підтримка, ми цінуємо її, і гуманітарне посилення України. Один із найкращих наших міжнародних результатів – відносини саме з Японією. Зараз є новий великий пакет енергетичної підтримки для України. Я вдячний за фінансову підтримку нашої держави. Сьогодні ми обговорили нашу подальшу взаємодію. Зокрема, конференцію щодо відновлення України, яка запланована на лютий. А також наші подальші спільні безпекові кроки, роботу щодо формули миру та щодо посилення санкцій проти Росії. Впевнений, що і цей рік буде достатньо змістовним для наших відносин. Друге, Швеція. Взяв участь сьогодні у відкритті безпекової конференції, яку щорічно проводить Шведська асоціація «Народ та оборона». Один з найбільш вагомих заходів у Північній Європі та найбільш представницький у Швеції. Конференція продовжить роботу на тижні. Сьогодні перший стартовий день. Представив бачення нашої держави щодо тих викликів та можливостей, які зараз є і для наших держав – України та Швеції, і для Європи загалом. Ключове – солідарність і спільні дії. Ми вже показали, що наша консолідація усіх в Європі та вільному світі здатна брати гору над усіма, навіть найбільш масштабними проявами агресії. І у цьому році маємо зробити ще більше. Маємо додати ще й співпрацю в оборонному виробництві, у спільних проєктах, зокрема в Україні. Шведські бойові машини CV-90, CV-90, шведська артилерія Archer вже показала себе в руках наших воїнів на фронті. І уся Європа має достатній потенціал, щоб гарантувати безпеку за будь-яких обставин і настроїв в глобальній політиці. Третє. Провів тривалу нараду щодо наших планів на цей рік у відносинах з партнерами в Євросоюзі і в НАТО. Наша комунікація, наші внутрішні зміни, кроки у відносинах, на які розраховуємо. Також і непублічна робота з партнерами. Чітко формулюємо завдання. Були на нараді голова Верховної Ради, голова уряду і профільний віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, міністр оборони та його перший заступник, і міжнародники Офісу президента і голова Офісу. Пріоритети наші зрозуміли. Повністю реалізувати рішення про відкриття переговорів. Підготувати нашу переговорну рамку з Євросоюзом. Також виробити таку систему відносин і комунікацій з членами Альянсу, щоб кожна держава, кожен лідер на 100% відчували, що разом з Україною НАТО стане значно сильніше. Ще одне. Сьогодні увесь день ще тривають аварійно-рятувальні роботи в Покровську та в навколишніх селах. Це Донецька область. Наслідки російського ракетного удару вчора. Продовжуються пошуки людей під завалами. На місці працюють всі необхідні служби, зокрема наші рятувальники ДСНС України, поліцейські. Я вдячний кожному і кожній, хто задіяний в цій роботі. Особливо хочу відзначити сержанта Віталія Бута, головного майстер-сержанта Володимира Долженка, старшого лейтенанта Богдана Мачульного і майора Сергія Пишнограєва. Я вдячний за вашу самовідданість. Також відзначу працівників поліції в Донецькій області. Сержант поліції Ілля Петренко, лейтенант поліції Ярослав Яресько та капітан поліції Сергій Левченко. Дякую, хлопці. Хочу також сказати про поліцейських Харківщини. Тих, хто допомагає розбиратись з наслідками ударів російських терористів. Допомагає людям. Спілкуються з рідними тих, хто загинув, встановлює правду і фіксує докази російських воєнних злочинів. Зокрема, відзначу поліцейських, які працювали на місці після російського удару по селу Гроза в Куп'янському районі. Майор поліції Юлія Бражо,
майор Наталія Матвієнко та полковник Оксана Олійник. Я вдячний вам і усім вашим колегам, які працюють заради людей та України. Дякую кожному в Україні, хто додає сили нашій державі, хто зміцнює наші позиції, наших воїнів і увесь український народ. Слава Україні!